Батьки постраждалої дівчинки і досі шоковані. Кажуть, відправили дитину на екскурсію, а звідти вона потрапила до лікарні. Дитина в лікарні. Потім я дізнаю, що на дитину, виявляється, упав пам'ятник архітектури, як мені потім вже сказали, крест 300 кілограм. Восьмирічну Поліну тільки перевели з реанімації до травматологічного відділення обласної дитячої лікарні. Дівчинка каже, хотіла лише сфотографуватись біля хреста. А чому він на тебе упав, Полін? Я не знаю. Ви його не трогали? От він стояв і просто... Я на нього не залізала нікуди. У дитини діагностували перелам таза. Лікарі кажуть, загрози життю немає. Уточнено характер травматичного пораження опорно-двигательного апарату. У нього є повреження костей таза. Все сталося під час екскурсії до Василівського замку Попова. На дівчинку впав кам'яний хрест, який просто стояв між лавочками. Ось на цьому місці хрест і впав на дитину. В той же день його звідси прибрали, а територію хоч і запізно, але огородили. На екскурсію Поліна приїхала разом із однокласниками. Її організували батьки. Кількох вчителів взяли на допомогу. Нас зустріла працівник, жінка з красивою білою прическою і попросила подождати 20 хвилин, тому що екскурсовода, вона сказала, поки ні, екскурсоводи зайняті. Часть дітей сіла на лавочки, а друга частина відкликнулася на її пропозицію, скажімо так, сфотографуватися. Кам'яний хрест вагою 300 кілограмів, кажуть, свідки, стояв між лавочками. Він не був нічим зафіксований, тож просто впав на дітей. Это могло произойти с любым. И если вот действительно не закрепленное, как можно организовывать вообще экскурсии, не обеспечивая безопасность детей, людей, посетителей? А от керівництво замку своєї вини не бачить. Навпаки, обвинувачує дітей. Тут, кажуть, хрест так простояв незакріплений багато років і не падав. Що з ним зробили діти, невідомо. Садяться, катаються і фотографуються. Ну, 15 років він стояв. Тобто люди підходили до нього, фотографували, сиділи рядом на лавочках. Тобто все було в порядку. Батьки постраждалої дівчинки кажуть, керівництво замку відмовило їм у зустрічі, а згодом взагалі перестали відповідати на дзвінки. Я удивлен, наскільки директор ноль. Він к своїм обов'язкам відноситься, я вважаю, дуже плохо. Якщо у нього в музеї ЧП, я йому 5 разів дзвоню. Я кажу, ну під'їдьте, що тут їхати з Запоріжжя? Тим більше, чоловік сам в Запоріжжі живе. 15 хвилин на машині, і ти в Васильівці. Чоловік не під'їхав, не соизволив. А на наступний день він починає стояти і починає, як говориться, лити грязь зовсім на другу. Це ненормально. А от у правоохоронців до працівників музею тепер багато запитань. І головне, чому не попіклувались про безпеку людей, які приходять подивитися на старовинний замок. Проводиться досудове розслідування за частиною 2 статті 367. Це службова недбалість. Вирішується питання щодо призначення необхідних експертиз, комплексу необхідних експертиз для того, щоб безпосередньо визначити особу, яка повинна була відповідати за вказаний стан цього козацького хреста. У службовій недбалості в прокуратурі підозрюють директора музею і його підлеглих. Винним загрожує до 7 років тюрми. Що ж до постраждалої дівчинки, то, за словами медиків, найімовірніше, у лікарні дитина пробуде цілі літні канікули.